Правоохоронці часто навідували літнього колегу на пенсії. Чоловік був самотнім, привітним, тягнувся до молоді і залюбки ділився своїм досвідом. Був хорошою людиною. Він, як я вже казав, багато цікавих випадків мені розповідав зі своєї практики. Ділився досвідом, розказував мені правильно, як працювати. Я дізнався безпосередньо в суботу, мені повідомив черговий Гернецького відділу, так як це відбувалося на моїй дільниці обслуговування. Звістка про вбивство шокувала ярмолинецьких правоохоронців. Парадокс у тому, що загинув 81-річний пенсіонер внутрішніх органів від рук одного з тих, від кого 33 роки захищав законослухняних громадян. Саме стільки чоловік пропрацював дільничним інспектором. Його душогубу 24 роки, він родом із Шепетівки. За плечима у підозрюваного строк за розбійний напад. Того дня молодик був на гостинах у товариша, з яким відбував покарання. Дорогою додому зловмисник спонтанно вирішив пограбувати хату самотнього пенсіонера. Коли заліз до оселі, зустрів там господаря. Я наніс йому удар в область обличчя, вніс, він впав. Після чого я поцікавився, де гроші. Він мені не відповідав, потім сказав, що гроші в гаражі. Я розірвав простинку, зв'язав йому руки, ноги, зв'язав рот, щоб не галасував. У гаражі молодик нічого цінного так і не знайшов. Повернувшись до хати, зловмисник зломив сейфа, забрав звідти мисливську рушницю і 1000 гривень. Душогуб запевняє, вбивати пенсіонера не збирався, мовляв, коли звільняв старенького від мотузок, звернув йому шию. По обіді бездиханне тіло виявила сусідка. Я приїхала, як зайшла, все в крові було. Я одразу к нему в кімнату, а там капець. Я туди, де ти, Константинович? Туди, а там все, труп. Правоохоронці кажуть, розкриття вбивства колеги для них справа честі. Опекття вбив для колеги тяжко честі. Для нас тяжко.